Це Євген Суменко. Йому 22. Цього року закінчив навчання у виші. Однак вирішив трохи підзаробити і поїхав на заробітки до Чехії. Кілька місяців важкої праці на чужині. І от хлопець їде додому. Та не доїжджає. Він та ще четверо закарпатських заробітчан потрапляють в страшну ДТП. Їхній мікроавтобус протаранила вантажівка. Євгена витягують з-під уламків і транспортують до лікарні. Юнак дихав і тільки дивом вижив. Трагедія трапилася у Чехії 11 листопада. 13 листопада у вівторок передзвонили із нашого Хуського районного відділення міграційної служби і спитали, чи є у нас прізвище Суменко. Я сказав так, що є у нас Суменко, тоді назвали повністю Суменко Євген Васильович, 96-го року народження. Чи проживає, чи є у нас такий зареєстрований мешканець. Кажу, так є. Ну, почав питати, для чого, що, де, як. Каже, що дзвонили з посольства і повідомили, що сталася аварія, і Євген Суменко є одним із потерпівших. Голова села додає, що наразі стан односельчанина важкий. Хлопець зазнав численних травм і переніс уже кілька операцій. Чеські медики, рятуючи постраждалому життя, ввели його в штучну кому. Наразі виводять, повідомили родичі. Після того, як було повідомлено, то поїхав батько. Мама не поїхала, тому що у мами немає закордонного паспорта, ніяк не може виїхати туди. Батько поїхав, ситуація нормальна, дуже багато допомагає людей, українців. Закарпатці, які проживають в Чехії, навіть він проживає у одного із мешканців Хуського району, що які взяли його до себе проживати, тому що чужа людина, чужа держава. Деталі аварії досі нікому не відомі. Минуло 2 тижні, а родичі постраждалих до кінця не розуміють, як так сталося. Мій син був у тій аварії, один вижив. Знаходиться тепер у лікарні у місті Острава в Чехії, чи в критичному стані. Він не часто їздив на заробітки, він навчався в УЖМУ. Поїхав мало на заробітку тепер до Чехії. Вертався додому. Мати постраждалого каже, це велика біда для усіх. Однак має надію, що її син одужає. А от інші сім'ї, в яких є загиблі, позбавлені навіть надії. Лікарі кажуть, що буде йти на поправку, що все добре буде. У нього травма, пошкоджені, черевна порожнина там потрощено, тазобедренний сустав. На лиці операцію йому робили. Численні переломи на ногах, на руці теж. Лікування хлопця довготривале та дороговартісне, кажуть рідні. А коштів немає. Звертаються за допомогою до небайдужих. Будьте ласка, допомагайте Суменку і Євгеню у цій важкій ситуації. Ми всі допомагаємо і стараємося. Дуже потребує допомоги у важкому стані.